куда? К концу ей. Она сразу дрыгает. Ну давай, меняемся. Бля, там слюдик. Что, что-то хорошее? А? Бо я не спів побачити. Щось нормальне таке? Да, ух ти! Ух ти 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 та ти що? Прикольно. Прям на, як на платнику, всі одного розміру. Давай, кантуй, кантуй, тому що вона ближче до цього піде. Не дай їй розвернутися, тяни її. Ну вона зараз опять як вимотає. Блять, ну хто. Блять, то в тебе хороше воно. Давай. Сразу виводь її отак. Сюди будеш. Отпущив. Хорошенька така. Дивись, щоб час